Загалом на сьогоднішній день побудовано 16 вузлових точок. Це не просто блокпости, це фактично великі інженерні споруди. В кожному з них знаходиться по кілька залізобетонних споруд і бліндажів. Загалом 29 споруд, 29 бліндажів на цих 16 вузлових точках. Встановлено захищення з металевих їжаків більше 470, мішків з піском більше 50 тисяч. Всі ці споруди забезпечені електроенергією та біотуалетами. Крім того, силами одеських будівельних компаній побудовано 8 блокпостів за межами міста, не будемо уточняти локацію, це також фактично цілі оборонні комплекси, це також зроблено силами наших одеських будівельників, будівельних компаній. Ну і також ще один напрямок роботи, який, на жаль, має вибачитися, напевно, перед одеситами, всі розуміють, яка ситуація. Є певні труднощі з перекриттям вулиць, але це потреба часу, це потреба військових, і вже десяток таких перекрить, а це також інженерні споруди, які затруднюють пересування, на жаль, зараз нашої техніки, але, сподіваємося, не дійде ворожа техніка, але потенційно це споруди, які на вулицях будуть затримувати ворожу техніку. Тобто ця робота продовжується, будемо далі вас інформувати щодо вже подалі зроблено.